обласній лікарні Інна працює вже 13 років. За цей час жінка тричі вимушено переїжджає до нового міста. Спочатку втікала з окупованого Луганська, потім – з-під обстрілів у Сєвєродонецьку. В місті Луганськ, в цій же лікарні. З 2014 року переїхали з лікарнею до Сєвєродонецька. Ми ж з одної лікарні всі приїхали. Разом з Інною до Дніпра, де тепер базуватиметься консультативна поліклініка Луганської обласної лікарні, переїхали ще 32 медичних працівники. Це половина персоналу, який працював на Луганщині. Дмитро – лікар, кардіолог. Тепер теж працюватиме тут, у Дніпрі. Згадує, як перші тижні від початку війни працювали під постійними прильотами. Медики не виїжджали, бо залишалися з пацієнтами, яким вже не було куди повертатись. Бо їхні населені пункти потрапили під окупацію буквально в перші дні. Людей з лікарні вивезти вдалося, а от обладнання – ні. Перші тижні ми були там, поки всі пацієнтів не виписували. Я працював в стаціонарному відділенні. У нас було все необхідне і кабінет національної діагностики, там стрідміл доріжкою для проведення навантажених тестів. На жаль, особо нічого не вдалося вивезти. Обласна лікарня – це три окремі заклади, що розташовані в Лисичанську, Сєвєродонецьку та Рубіжному. Одного приміщення, як такого, не було. Перед війною у нас були дуже амбітні плани. Ми планували в цьому році вже закладати перший камінь і розпочинати будівництво лікарні третього рівня обласної. Далеко не все обладнання, на жаль, ми змогли вивезти. Приблизно 284 мільйони гривень – такі втрати по медичному обладнанню. Це і розбите, і вкрадене окупантами. Та головне – це персонал лікарні. Вони ж в шоці були. Тому зробити їм робоче місце, щоб він не сидів, щоб він прийшов сюди, тут робив, щоб він знав, що о 9-й він повинен бути на роботі. Раніше за зміну в Сєвєродонецьку приймали до 120 пацієнтів. Спеціалістів, що відтепер прийматимуть у Дніпрі, вдвічі менше. Натомість більше відвідувачів. Приходять не лише переселенці, а й дніпряни. Два к одному. Два – це переселенці. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи. Ми приймаємо людей із направленнями, і без направлення. Поліклініка з кардіологічним напрямком. У найближчих планах – облаштувати стаціонар на дві окремі палати. Без спеціального обладнання не обійтися. З цим допомагає Луганська обласна військова адміністрація та волонтери. На жаль, все відразу, ну це тяжко. Розхідні матеріали, які потрібні. Це апарат УСД. Він потрібен для гінекологічно-акушерського відділення. Був запит на еспрес тести ковід, це стерильні рукавиці, це халати, шапочки, це все те, що потрібно, ну, це є одноразовим і є тим, що використовується постійно. Загалом із Луганської області евакуювались понад 300 тисяч людей. Більшість саме до Дніпропетровщини. Тож багато хто з колишніх пацієнтів тепер зможе продовжити обстежуватись у свого лікаря. Олена Комишина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.